Ну, звісно, туди в нас є, нема жодного. Ні, не закрили, ми тут. Так, ні, Берлін, ми ще поки що тут, в Верховній Раді. Пішли ломити. У нас залишилося 3% зарядки. Ой, але ми ще трошки. Можливо, справа в тому, що більшість їх залишилося в Верховній Раді. Ну, я думаю, що про щось домовляються, йдуть. Великі торги, так, да, мабуть. Так. Ну, складається, принаймні складається таке враження. Редакція. Так. 2004 року. Ну, мабуть, щось таке. Ви на Мазарова, а ми вам бюджет будемо поки. Тут нічого цікавого пішли. Я нікого не бачу. О, Лук'янов, давай зараз його будуть щось питати, подивимось, що він тут буде розповідати. Я вважаю, що пан Гриценко є досить яскравим депутатом і досить відомим серед опозиції. І нехтувати думкою таких людей на місці опозиції я не став би давати таких прикладів, тому що приклад Гриценка може спровокувати низку подій схожого гатунку за собою. Але це нехай вже буде проблемами опозиції. Роль Порошенка зараз як оцінювати майданного протистояння. Ну, роль Порошенка це важливого кандидата, зараз говорять на єдиного кандидата. Якщо ми дивимося на роль Порошенка або на роль інших політиків, на жаль, громадяни вимагають від політиків демонстрації не політичних амбіцій, а вимагають від громадян. Але я буду тут 10 років. Запахло дорогущими духами. Це вчора хтось, це не громадська рада Майдану, це об'єднання молоді Майдану, яке з'явилося в Майдані. Пам'ятаєш, ми вчора писали? Я смислав, але це пов'язано. Ні, я вам поясню, я просто чув про це, але інформація мені знову-таки ці чути. Що я чув? Що з'явилося об'єднання, яке називається молодь Майдану, я би сказав, громадська. І вони ніби вимагають, тобто ми сьогодні мусили... Щось таке було. Це чутки, я не знаю, це чутки, все на рівні чуток. Про ГРР? Ні, я розумію, просто звідки йде... Вчора з'явилася ще нова інформація, тому що люди дуже часто плюють.